хочеш встановити автономне опалення, отримуєш холодний душ від монополіста. Франківське ОСББ не можуть владнати проблеми із місцевою газопостачальною компанією. Після отримання дозволу на відключення від централізованого опалення від профільної комісії Івано-Франківської міськради, адміністрація ОСББ отримує порцію неприємних сюрпризів від газовиків. В нашому випадку це Івано-Франківськгаз, і люди, вже отримавши дозвіл від міської ради, скориставшись певними програмами, де є якісь співфінансування по там воду, наприклад, фасадної труби, вони стикаються з таким монстром, як Івано-Франківськгаз, таким монополістом. В якому контексті? По-перше, дуже високі тарифи на всі послуги, на технічні умови, на розробку проектно-кошторисної документації, на гідравлічних розрахунок. Але крім цього, навіть уже оплативши ці всі послуги, газконтора відмовляється надавати технічні умови, мотивуючи це тим, що повинен бути підписаний відповідний акт розмежування. Мешканці, і я був присутній на зборах, за те, щоб не підписувати акт розмежування з ОСББ, щоб були окремі договори між газопостачальною компанією та власниками. Проблему на власному досвіді відчули 4 9-поверхові під'їзди Пасічнянського ОСББ «Тролейбусна 12». Газовики почали виставляти космічні суми. Розібратися в ситуації, визначити системний підхід та врегулювати спірні питання у взаємовідносинах між ОСББ та газопостачальною організацією має робоча група, яку створили у Франківській міськраді. Сьогодні на сесії було підтримано мій запит про те, щоб ми створили відповідну робочу групу з вивчення цього питання і для того, щоб ми мешканцям допомагали в вирішенні цієї проблеми. Я вчора був особисто присутній в Пасічні на зборах ОСББ «Тролейбусна 12», але я думаю, вирішивши це питання для цього конкретного ОСББ, ми допоможемо і іншим об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, щоб вони з такою проблемою взагалі не стикалися. До речі, за останні півроку мешканці 65 житлових будинків отримали дозвіл на відключення від мереж централізованого теплопостачання в Івано-Франківську. Ще по 10 будинках подано відповідні звернення.